так же би то було. Може так. Може трохи боком, отак, отак. Ну добре, отак. Зараз мовіні, так же би то було. Може так. Може трохи боком, отак, отак. Бо як так просто, оно так обрутиться з поворотом. Наоборот, тепер то рівно. Я таке справно. Ну добре, отак зараз я справжу цю тему. Я таке справно. Ну, лепі так, як було. Ну, от, отак. Ну, зачинами. Як, на пані погляд, українці, працюванці в Польщі відчувають сатисфакцію з тієї праці? Можна ли повідати, що їх доробок рятує господарки їх власного краю? Вспомага їх родини? Хіба і так тут зрозуміло? Хіба так. Я знаю, ну, теж в залежності хто і як. Деякі навіть поляки говорять, дуже добре, ви піднімаєте робочу, ну, нашу країну, наш край. Ну, властиві не поляці мені цікавлять, а, власне, відчуття, власне, українців. Чи як вони то відчувають? Українці як відчувають? Чи відчувають і відчувають тим же господарка України, звісно, трохи на тим, що... Звісно, всі знають, що ми Таня робоча сила, як то це називає. Всі то знають дуже добре. Ну, добре. І зараз дуже українців багато виїжджає далі. І поляки говорять, що українців тепер бракує. Бракує? Незалежно. Навіть по телевізорі я чула, якась така була програма, що українців бракує, їдуть далі, попросту вже тут трошечки замало платять. Але і там нема дозволення на працю там. Боже, там їдуть через Польщу, на чорно сидять. Ну, то так, як було кедись. І тепер є дуже багато моїх знайомих, дуже багато виїжджають далі, далі, і бракує тепер українців. І українці прекрасно розуміють, що ми там Таня робоча сила. Так? Ну, добре, а господарка власного краю? Який там стосунок до тієї Тані? Відать же якийсь добробит от тієї росні. Ну, принаймні на заході України, бо пані з Львова. Чи в нас на Україні? Чи... Так, от от тієї, що українці працюють в Польщі. Я знаю, та думаю, та, ну так, бо тому що ті наші, котрі, наприклад, всі приїжджають найбільше то на свята. Всі заробітчани з'їжджаються, бо ще мають батьків, чи тих, чи... Діти, жони, або родні. Полишилися хто на Україні? Старі і молоді. Ще є навчатися, вчаться нас. А хто має то, за яку зарплату можна сфінансувати дитині навчання? А пані, як з Львова, так? Я з Дрогобича. А, з Дрогобича. Ну, саме якісь тимбірство, які би працювали там в Дрогобичі. Ну, давай. Є, звичайно, що так? Є. Ну, я не мовлю, а... Звичайно, що є. І тут навіть ті заробітчани, що приїжджають на Україні, і наші теж підносять. Є, всі торгують наші, всі заробляють на тому. У мене коліжанка з Дрогобича, навіть не хоче нікуди їхати. Все одно люди хочуть їсти по-любому. Має сидіти. Але отак і питання, як же, які, наприклад, ну, заробляні пінензи, ну, місячні, далі би якісь почуття достатнього існення, ну, життя в Україні, тут, в Польщі. Звичайно, наприклад, моя мама має 60 років, має пенсії 1500. Що би вона зробила? Чого? Грин? Гривню. Чили? Що би вона зробила? А вона тут, нянею. То ілі доля, євро чи то тисяч? Та скільки то долярів? Цілих 500 долярів? То 1500 скільки то там даш? Я неї не знаю, скільки в нас долар. Ну, дуже мало. А там, злоти, а тут, а й вона заробляє на наші, скільки? 12 тисяч гривень на наші. Гривень. Ага. Гривень. То вона і приїде... то ж ви старші на достатнє життя в Україні. Ну, так, як нас мати 12 тисяч, то принаймні можна якось ще існувати. А так що, заплати, з'їж. Mm-hmm. Ідеш, береш 600 гривень, то те, якби моїй мамі пенсію два рази до міста піти, щось купити, з'їсти. Як вона то проживе? Звичайно, я тут приїхала. Ну, власне. Приїхала на Україну, і звичайно, що вона, пані, вона собі може дозволити щось. А той бідний на ту пенсію, що то взагалі.
Кожен хтось має якогось когось на заробітках. А хто не має, то... Ну, як пані все ти мовила, вже так кедичі, ну, напевно, вруться до України, так, кедичі, так? Я не знаю, я ще а не от що могла би змінити в пані життю, щоб пані себе отварти повідяла, конець, не вратцям в Україні. Хоче зостати в Польщі назавжди, хоче ту настала замішкати. Я навіть щось не задумувалася на тим, щоб зробити. І ще попросту нема відповіді на те питання. Нема. Життя, як все мови, покаже. Так, якби щось дали на Україні трошечки, щось такого. Ну, а так, як у пані на Єлів'ємбе менше поля, як він поважні трактує, от, як пані мовила, все, тим виїзд до, на, в Україну? Він дуже любить їздити на Україну. Їздити то єдно. Їздити то те, але все одно він має свої ті, тиму по-польськи, бути в Польщі. Ми їдемо там на Україну, мама до нього каже, а ти на Україні чого не говориш по-українськи? Ну то так, завжди те питання. Він старає, але старається дуже. Ти йому ну так, без... Українське він там попросту не до ради, ні працювати, ні мешкати, якось там далекої перспективи. На що би йому то хватило? Він собі тут йде і купує, що він хоче, наприклад, навіть з їди, я вже не говорю якісь там невідомо які лахи, там Маркович, що. Але з їди йде, купуємо тут, що хочемо, так? А нас на Україні попробуй купити за якусь мізерну зарплату. Що в нас заробляють? Ні. Але якось живуть. Ну то значить, що це не його помисел з Україною, то є, що? Ну то ж він хотів виїхати назад. Ні, він хотів так, що, чи, ну? Щоб як, ніби якщо доживе до пенсії. Якщо пенсію мати, то на Україні ага. Мешкати, купити якісь там... За те польські пенсії? Так. Емерітури. За польські емерітури. Так, якщо тут заробляти, а там жити... Ілі йому ще до пенсії, до емерітури. 40 років. Нема ще, нема. За той час спорості може змінити. Так. І там, і ту, і... Ну, щоб поляки не втікали. Конкретно на пані погляд, оскільки пані, ну, ма менше поляка, є різниця в ментальності українця, ну, ще гульні західні українця, і поляка. Хто є барзий такий, родинний, хто є ма стосунок. Я вім, що то є, може бути дружні, але так... Так, то може бути дружно, але він любить, він дуже любить, і в нас на Україні більше ті. Він не так празднує, як в нас. Так якось, ну не так, він то більше так на Україні любить, як він то, як побачив вертеп, очі зробилися великі, знімав то на камеру. Тобі що? Більше, я знаю. Більш яскраво, більш... В нас просто більше так, ну зараз гарно, то ще більше того розгорнулося, але... Там як свята, то свята для більше... всіх, так? Так. А тут свята, то так, родинне. Так, родинне, не родинне. Так, але там родинне, ну, всі поховаються по куточках, то... Ну, хоч навіть не хатах, то, чи... Більшості родинне, то так, що наші... Ліпше таке от на рахунок тих свят. Ну, життя не тільки свят всі будуть, а ходять в стосунку до родини, до праці, до, ну так от, є, пані Барзі, чуєшся? Я вважаю, що поляки мають все ж таки в тім трошки краще, бо вони більше так стараються. Для родини. Для родини, для тих. А наш то так, випив, пропав, забув. Навіть то заходні українці так? Ну, чому як ні? Ту коханка, ту жінка, буває і так. Та й або ні, то в більшості, вже як чоловік жінкою приїжджає, то так. А якщо по окремості, то завжди щось не то. В переважності наші як їде. Жінки, ті, хто, котрі не мають фактично чоловіків, або пияків такі, що ніці не надає. А чоловіки як поїдуть, то це рідкість, рідкість вже так, що у нас, прикладово, у нас вже такий теж українець, він дуже добрий хлопець, він стягнув тут жінку, двоє дітей, цей, а решту то таке більшості... Сукнув ту і українка, жінка, і так, він українець, і дав собі раду ту якось задомовити, так? Так, він
нормальний, звичайний будувлянин, стягнув тут жінку і двоє дітей, я не знаю. А як він не знав такого рідного, який і він, і жінка працюють? Так, діти власні... пішли в школу, одна школа пішла. Так, і ж двоє дівчинок, так, і, то, і так, він так. От чотири рята, як його знав. Як одне ім'я, може? Женя. А ні, то єдине. Ну, то бачиш, то не є єдиний такий так, приклад. Так, то не єдиний, то багато то ви ж... постягав. Але це рідкість. І ж чотири рята, я вім, що він тут працює, і жінка його працює, і діти до школи ходять. Є, але в більшості то жінки, і то такі старші вже, котрі ну, кажуть, так. Або вмер чоловік, або переважності розведена навіть в моїм віці. Угу. Я ж так само розведена. Приїхала і так само тут знайшла поляка та пішла заміж. Переважно всі їдуть на заробітки, а потім якось, ну відомо, цілий час не будеш жити тільки заробітками. Mm-hmm. Відомо, десь виходиш, десь з кимось знайомишся, десь ходиш. І так, так само і наші. Хтось українців тут знаходить і виїдуть. О, я робила за жіночку, українця тут знайшла, поїхала виходити заміж. Mm-hmm. Я працювала з ними. А, різно то буває. Але кажу, на рахунок отих родинних такі, що поляків більше, вони такі родинніші більше. Більше родинніші. Так то тримають вкупі. Ну то ще українці научать, як ти їздиш. Так, научаться. Через 100 років. Та ж є. Є, винятки є, але то винятки. Ну, поляки все ж. І вони такі, що їм то все десь. Але більшості, як вони вже закладають родину, чи вони вже на тиво, то вони вже того тримаються. А наші то о, місяць-два, рік-два, розвод, дітей робив, поїхав на коханки десь ти його. А тут же вони як, вони вже старші віці, вони вже як закладають родину, то вони вже стараються на то, що би не було, як би не було. Завжди стараються то склеїти докупи. Більшості. Так, от скільки працюю там теж пані, то вони кажуть, більше вони родинні такі, вони навіть як щось то. Діляться дітьми, але опікую тими грішми, чи там якось той бере тиждень я, тиждень ти. От теж працювала такого мужчини, що тиждень він дитину мав себе, тиждень вона. Так кажу, вони більше родинніші, як наші. Нам то все одно, нашим то все одно. В них, наприклад, прийдуть дитина, як щось відкрив, де якась діяла, та нас може забити ту дитину. А там зараз сусідка дзвонить. Що ти шарпаєш дитину, зараз поліцію визову, або зараз визивають той мопс цілий, чи ту опіку. А нас такого нема, нас би побив жінку, все одно. А там жінка може піти на чоловіка, ну, тут і нормально здати, і той він ще буде платити і буде винен. А нас може забити, і кожен день прати, і ніц, не станеться. Так же вони набагато краще мають до тієї менталітет. То такий внесок. Пані є задоволена з тієї праці і життя в Польщі? Я, може, не всім задоволена, але мужчини у нас на Україні не відносяться так до жінок, принаймні, як тут і поляки. Вони більш уважні. Вони не матюкаються аж так. Вони якось жінку інакше трактують. Інакше. А наш то наш пошлете. Добре. Але бувають і нас добрі, ну не скажу. Не без того. Не без того, дуже буває, що в нас дуже добре. Я кажу, ти Жені, то багато такі. Теж моя мама живе на квартирі, це теж дуже добра сім'я, і він приїжджає до неї. Хоч вона працює тут, а він там. Але дуже часто їздить додому, і дуже добре ти. Говорили. Ну, Жінко, я бачу. Дякую. І Менжу, поздравлення. Дякую. Видите, і алкоголю не треба, щоб багато говорити.